Так, зараз пункт 4.8. Хто буде дивитися ці лекції в якісь в наступні роки, не цього навчального 2019-2020 навчального року, а в наступні, то швидше за все це пункт під номером 4.8. Він стане пунктом під номером 4.6. Тому що я його представлю раніше, поки що, щоб не міняти нумерацію. А ж він у нас іде під номером 4.8. Під простори векторного простору. Оскільки за означенням підпростору векторного простору вони самі є векторними просторами, тому для них, що справедливі всі ті поняття, які ми були для векторного простору. Зокрема, базису, розмірності, і так далі. Декілька теорем, одна теорема, вона майже очевидна, теорема 50. Значить, якщо L векторний простір над полем P, U підпростір L, то тоді розмірність векторного простору підпростору U над полем P не більше, ніж розмірність векторного простору L над полем P. Це випливає, зокрема, звідки? Це з означення розмірності. Да? Чому? Тому що оскільки U у нас підпростір, то ви там не можете знайти лінійно незалежну систему векторів, яка б містила більше векторів, ніж просторі L. А що це ось така майже очевидна теорема. Так, тепер далі. Значить, якщо у нас L і P векторний простір над полем P, U і V це підпростори векторного простору L, U і V це підпростори векторного простору L, тоді можна ввести означення двох множин. Значить, U в перетині з V це множина усіх X із L, таких, що X належить до U і одночасно X належить до V. Да? Перетин підпросторів. Множина U в перетині V – це перетин підпросторів U і V. І множина U плюс V. Значить, це множина усіх іксів із L, таких, що існують U із U і існує V із V, що X дорівнює U плюс V. Це множина, яка називається сумою підпросторів U і V. Вочевидь, що операцію перетину можна узагальнити на будь-яку кількість підпросторів, навіть на нескінченну. Операцію перетину можна узагальнити на будь-яку кількість, зокрема, на нескінченну підпросторів. А операцію суми підпросторів можна узагальнити на будь-яку скінчену кількість підпросторів. Операцію суми можна узагальнити на будь-яку скінчену кількість підпросторів. Тепер ще одне. Сума підпросторів U і V називається прямою і позначається U плюс V і плюс у кружечку. Сума підпросторів U і V називається прямою і позначається U плюс V у кружечку, якщо для кожного вектора X із U плюс V існує єдиний вектор U із U і існує єдиний вектор V із V, такий, що вектор X дорівнює U плюс V. Тобто, якщо це зображення у вигляді U плюс V єдине, тоді сума підпросторів називається прямою. Тоді сума підпросторів називається прямою. І теорема 51. Вона також майже очевидна, а саме перетин підпросторів U та V та сума підпросторів U плюс V є підпросторами векторного простору L. Перетин підпросторів та сума підпросторів
об'єкти просторами векторного простору L. Доводиться яким чином? За критерієм підпростору. Тобто треба перевірити дві умови, які замкненість відносно додавання і замкненість відносно множення на скаляр. Очевидно, що вони виконуються, чи не очевидно? Віддані вооруженим власом. Неправильно. Віддані вооруженим власом. Плюс півбала на іспиті. Дякую. А де ви відмітите? Що? А де ви відмітите? Ще раз. А, ладно. Я запомню, все хорошо. Так. Ну, якщо серйозно, насправді тут нема чого доводити. Ну, от давайте тільки для перетину от першу умову перевірю. Перша умова доведення, перша умова для перетину. Просто, щоб ви розуміли. Значить, беремо що? Перша умова для перетину у нас звучить як? Якщо ви берете x звідки з перетину у перетині з b, то звідси що має випливати? Що x плюс y має також належати до u в перетині з b. Да? Оце знак питання. Правильно? Ось що ви маєте довести. Тепер дивіться, оскільки x і y належать до перетину, то звідси що випливає? Що звідси випливає? Що x і y належать до u, і одночасно x і y належать куди? До v. Оскільки u під простір, то що тоді звідси випливає? Що x плюс y належать куди? До u, оскільки v під простір, то x плюс y належать куди? До v. Правильно? А якщо x плюс y належить і до u, і до v, то звідси що випливає? Що вони належать і до перетину. Ну, тобто тут тривіально до неможливості. Так само відносно множення скаляра, так само для суми. Все спирається на те, що у вас u і v самі є під просторами. Тобто в якості легкої вправи, я навіть це зараз витру з дошки для того, щоб було місце. Для наступного твердження. Подивитесь відеозапис, поставити на паузу. Хто переписав? Пишіть. Людина вам записала, а я поки на наступні записи, я також швидко зітру. Теорема 52. Дівочки в піжамах, остановіться, так? Ось це із будущого, смотрели? Я багато старших дивилася. Переписали 20 шовненько, бо... Так, теорема 52. Теорема 52. Сума підпросторів u плюс v є прямою. Тоді і лише тоді, коли u перетинається з v лише по одному нуль вектору. Сума підпросторів u і v є прямою, тоді і лише тоді. Сума підпросторів u і v є прямою, тоді і лише тоді, коли вони перетинаються по нульовому вектору. Доведення. Доведення. Знову ж таки, необхідність. Доведення, необхідність. Значить, якщо необхідність, то u плюс v є пряма сума. U плюс v є пряма сума. Значить, ми маємо довести, що у перетині з v лише по одному нульовому вектору. Ну, оскільки це рівність, то це що у вас виходить? Включення зліва направо і справа наліво, так? Але включення справа наліво, воно очевидне. Чому? Тому що нульовий вектор є в кожному підпросторі.
Правильно? Значить, включення справа наліво очевидно. Нам треба довести включення зліва направо. Тобто беремо довільний вектор, значить нехай існує вектор X із U в перетині з V, який не дорівнює 0 вектору. Нехай існує вектор X з U плюс V, який не дорівнює 0 вектору. Тоді що? Тоді вектор X можна записати в якому вигляді? X плюс 0 з одного боку, а з іншого можна записати 0 плюс X, правильно? Дивіться, оскільки X береться з перетину, то він належить і до U, і до V. І нульовий вектор належить куди? І до U, і до V. Так в одному випадку, дивіться, вектор X дорівнює X із U плюс 0 із V. В іншому випадку він дорівнює 0 із U плюс X із V. Правильно? А що це означає? Що у нас існує два способи представлення не нульового вектора X, і вони очевидно різні, так? І це береться звідки? Це береться, очевидно, із U плюс V, так? Значить, дивіться, що ми знайшли? Два способи представлення, але U плюс V у нас є яка сума? Пряма. А пряма сума, для прямої суми у нас таке представлення єдине. Значить, прийшли до чого? До суперечності, так? З тим, що у вас представлення має бути єдине. Значить, наше припущення яким? Хибним, а вірне протилежне до нього. Тобто ніякого іншого вектора, окрім нульового, в перетині U і V немає. Правильно? І достатність. І достатність. Значить, якщо U в перетині з V складається лише з нульового вектора, нам треба довести, що який би вектор X ми не взяли з U плюс V, то він єдиним чином зображається. Припустимо, що значить, беремо. Значить, нехай існує вектор X із U плюс V такий, що X зображається двома способами. U1 плюс V1 і U2 плюс V2. Що тоді? Що тоді? Тоді, очевидь, U1 мінус U2 дорівнює V2 мінус V1. Так? І куди він належить? Оце вектор. Дивіться, оця рівність, тоді U2 перенесли сюди, а V1 перенесли сюди. Куди він належить? Оскільки це різниця векторів U, то він належить куди? До U. Оскільки це різниця векторів V, то він належить куди? До V, оскільки U і V підпростори. Оскільки він належить і туди, то він належить куди? До перетину. Але оскільки це достатність, то в перетині у нас є який вектор? Лише нульовий. Да? Значить, дивіться, що випливає? Що U1 мінус U2 дорівнює V2 мінус V1 дорівнює нульовому вектору. А звідси випливає що? Що U1 дорівнює U2, а V1 дорівнює V2. Тобто, насправді, представлення єдине. Так? І врешті-решт остання теорема. І я вас на сьогодні відпущу. Теорема 53. Теорема 53. Значить, нехай L над P векторний коефіцієнт. Причому насправді навіть тут не вимагається, щоб він був скінченно вимірним. Про простір L нічого не відомо. Він може бути який завгодно. Головне, щоб підпростори, значить, U і V – це підпростори векторного простору L, і ось вони мають бути скінченно вимірні. І розмірність V на повному P – не скінченно вимірні. Так от, тоді має місце наступне співвідношення. Розмірність. Перше співвідношення. Розмірність U плюс V над полем P дорівнює розмірності U над полем P плюс розмірність V над полем P мінус розмірність U в перетині з V.
І друге співвідношення яке? Що розмірність прямої суми під просто рів дорівнює сумі розмірності. Розмірність прямої суми під просто рів дорівнює сумі розмірності. Так? Доведення. Доведення. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо, що зрозуміло, що друге наслідком першого. Так? Це очевидно. Значить, достатньо довести перше. Тепер для першого, знову ж таки, достатньо довести, коли підпростори У і В є ненульовими. Бо якщо У або В нульовий, то тоді знову ж таки нема чого доводити. Так? Основна ідея полягає в чому? Полягає ось в чому. Нехай система векторів B1, BM – це базис перетину У з В. Нехай система векторів B, ну давайте я позначу B, щоб не тягти зараз. B – це базис перетину У і В. Тоді, очевидно, що ці вектори належать і до У, і до В, так? І вони там утворюють лінійно незалежну систему векторів. Ми доводили теорему, за якою будь-яку лінійно незалежну систему векторів можна що з нею зробити? Доповнити до базису усього простору. Так? Значить, що це означає? Що існують вектори якісь, наприклад, U1, U2, U1 і так далі, US, такі, що разом з системою векторів B вони утворюють базис під простору U. Правильно? І так само ми можемо дописати, доповнити систему векторів B з векторами V1 і так далі, ВТ до базису під простору В. Правильно? До базису під простору В. Тоді я стверджую, бо ми стверджуємо, що система векторів B об'єднані з U1 і так далі, US об'єднані з V1 і так далі, ВТ, це і буде базисом під простору У плюс В. Тобто, коли ми беремо всі ці вектори, це якраз і буде базисом під простору У плюс В. Тепер питання таке. Якщо це дійсно так, чи всім очевидно, що виконується у вас оце співвідношення? Дивіться, що у вас виходить? Розмірність У плюс В буде дорівнювати чому? Розмірність У плюс В – це буде М плюс С плюс Т. Правильно? Оце ваша розмірність У плюс В. Вона дорівнює чому? Розмірності У – це М плюс С плюс розмірність В – це М плюс Т і мінус розмірність перетину, тобто мінус М. Правильно? Тобто, якщо це виконується, то все дуже добре. Тобто ми все довели. Тепер вам треба довести, що оця система є базисом. Те, що для того, щоб довести, що вона є базисом, треба знову ж таки довести два пункти. Перше, лінійну незалежність, і друге, що будь-який вектор звідти через неї лінійно представляється. Да? Оскільки я беру вектор х із У плюс В, то вектор х у мене дорівнює чому? У плюс В, У належить до У, він зображається через базис. І В належить до В, він зображається через базу. Значить, він зображається через систему векторів В, У і В. Правильно? Тобто друга умова у нас в базисі все окей. Правильно? Залишається що довести? Лінійну незалежність оцієї системи векторів. Так? Для лінійної незалежності що ми беремо? Складаємо лінійну комбінацію. Значить, лямбда 1, B1 плюс і так далі, плюс лямбда що там, m, bm, плюс μ1, u1, плюс і так далі, плюс μs, v, us, плюс, що там, лямбда, μ, tau, 1, v1, плюс і так далі, плюс,
плюс тау, що там, Т, В, Т, да? І прирівняли до нуля. Тепер далі що ми можемо зробити? Якщо можна, буду писати скорочено, щоб можемо розглянути вектор А, який має вигляд який? Все, що з Б, плюс все, що з У, а все, що з В, перенесемо в праву частину, так? То буде мінус, що таке? Мінус тау 1, В1, мінус і так далі, мінус тау Т, В, Т, правильно? От, оця лінійна комбінація з Б, оця лінійна комбінація з У, а оцю частину перенесли сюди. Тепер дивіться, куди належить цей вектор А? Він належить до підпростору У з одного боку, так? З іншого боку він належить куди? До підпростору В. Правильно? Значить, він належить куди? До У в перетині з В. Правильно? Якщо він належить до У в перетині з В, тоді він що робить? Він міно виражається через вектори системи Б. Правильно? Тобто це що означає? Що ваш вектор мінус тау 1, В1, мінус і так далі, мінус тау Т, В, Т, дорівнює якимось там, моя улюблена літера, не відмовлю собі у задоволенні написати, Ксі 1, В1, плюс і так далі, плюс Ксі М, В, М. Правильно? Тоді що можна зробити? Переносимо оцю частину назад, праву частину, що ви отримаєте? Сі 1, В1, плюс і так далі, плюс Сі М, В, М, плюс Тау 1, В1, плюс і так далі, плюс Тау Т, В, Т, дорівнює чому? Нулю. А це що ми отримали? Що це таке? Лінійна комбінація систем векторів базису В. Правильно? Оскільки це базис, то це є система векторів яка? Лінійно незалежна, значить звідси з необхідністю впливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. Зокрема, тау 1 і тау і так далі, тау т рівні нулю. Правильно? Тепер що робимо? Підставляємо їх ось сюди, назад. Вони рівні нулю, отримали що? Лінійну комбінацію векторів, базису якого? ВУ. Да? Базису У. І вони є лінійно незалежні. Значить, вони рівні нулю. Значить, ми довели, що всі коефіцієнти рівні нулю. Що треба було довести все? Ставте на паузу.